До 35-річчя письменниці, каскарки та громадської діячки Ірини Мацько у Тернополі відбувся творчий вечір від народження до сьогодні. На заході винуватиця свята розповіла, з чого почалась її літературна історія. Почалося з народження дітей. Ну і перше був, чому від народження до сьогодні, тому що альбом перший, який був надрукований, це казка твого народження. То почалося все з альбомчика для новонароджених, потім вже казки, оскільки діти підростали і казки ставали такі більш для них вже доросліші. В дитинстві Ірина любила малювати, займалася плаванням і музикою, каже мама каскарки. Ольга Романчик пригадує, колись знайшла кілька записок із віршами доньки, але й подумати не могла, що та в майбутньому стане письменницею. Тільки хіба одне твори завжди вона писала в школі сама. Бо якщо я себе згадую, я шукала якісь завжди книжки, щось виписувала. Їй я ніколи не допомагала, як мами допомагають дітям творах. Твори вона писала сама. Ірина Мацько вважає себе строгою мамою, але у творах не повчає, а намагається ненав'язливо пояснити читачеві ті чи інші речі. Вона переконана, так від викладеної інформації користі більше. Прийшли на творчий вечір і діти-письменниці. Мам, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб тебе ангел хоронити любив. У твоєму житті було багато друзів, щоб в тебе були успіхи в тому, що ти робиш, там пишеш книжки і всяке там. В майбутньому Ірина Мацько хоче вдосконалитись у дитячій творчості та написати прозу для дорослих. Письменниця каже, діти ростуть і відповідно змінюються їхні смаки.